Чого всі радієте, мами, тату, бабусі, дідусі, і наві малята, чи звуки чарінні на людце з неба висяти сьогодні Христо на воскрес? Ранком птасочка співала, прокидайся і раді. Ранком птасочка птасочка Бога прозвала, мій Ісус Христосевий. А я дівчинка Луїза, голосок відносячи весняним святковим янком, мій Ісус Христос живий. Христос воскрес, усе радіє, сміється сонечко з небес, прозорі річечка синіє. Христос воскрес, Христос воскрес. Праві фіалочки зітхаючи, пролісок тремтить увесь, розквітла яблунька сяє, Христос воскрес, Христос воскрес. Дзвінять пташки у полі, в лісі, дзвін тягає до небес, тим білі хмарки розпливлися, Христос воскрес, Христос воскрес. Чудовий ранок, сонце світить, лунає спів аж до небес, радіють всі дорослі й діти, Христос воскрес. Лунають пісні до небес, це радіють діти, ради нас Христос воскрес, як нам не радіти? За смерть Христову, за спасіння, за те, що Він зійшов з небес, нехай за свята воскресіння співає всі Христос воскрес. Раду співаємо, серце усім, Бог нам дарує спасіння. В небі для нас приготовлений дім, славимо Христа воскресіння. В цю чудову славну мить зник нехай тривога, і ви, дорослі, не мовчіть, славте з нами Бога. Христос воскрес! Лікуйте, люди, он наш Господь наш, властелин, пусть совершенная радость будет, ведь з нами Бог Еммануїл. Дорога церква, дорогі гості наші, ми вас вітаємо з тим найкращим, мабуть, святом. Да? Я дуже сподіваюся, що для багатьох, а дай Бог, щоб для всіх це було не просто свято, а особисте свято. Свято Воскресіння вашого Христа в вашому серці. Ми вітаємо вас, ми з дітками дуже раді заспівати для вас. І нам потрібно вчитися любити Ісуса так щиро, як діти люблять все, своїх батьків, те, що вони роблять вас. І якщо ми будемо Ісуса любити так само, від чистого серця, так щиро, я думаю, Ісусу буде приємно біля нас завжди. Христос воскрес!